Як ви бачите, у мене така посада JAR NCSR директор фестивалю. У багатьох людей виникає питання, що ж це таке і чим я займаюся на фестивалі. От, якщо коротко, то це government relations, це все, що відноситься до комунікації фестивалю з органами державної влади. Це і КМДА, МЗС, Мінкульт, Міністерство інформаційної політики і corporate social responsibility. Тобто все, що відноситься до соціальних проєктів, які робить фестиваль Atlas Weekend. Два слова про фестиваль. Я впевнений, що більшість з вас, з тієї меншості, яка є зараз в цій залі, і так знає, що це найбільший фестиваль в Україні, що це площа 100 гектар на ВДНГ. В цьому році це було 6 днів, більше 250 гуртів. Дуже важливо для мене розуміти динаміку, і хочу з вами поділитися. Це був лише четвертий рік фестивалю, і в цьому році до нас приїжджав виступати директор Гластенбері, і він був в шоці з того, наскільки швидко він росте. Від 40 тисяч відвідувачів у 2015 році до 527 тисяч людей в цьому році. Більше, ну, кількість сцен, ви бачите, з двох сцен виросло до 10, більше 250 артистів. І я думаю, що тут мені навіть нема що проговорювати, ви, хедлайнери, ви так чули, бачили, сподіваюсь, вони у вас є в плейлистах. Ну, ми крутий фестиваль, у нас гарні спонсори, різні. Але моя задача сьогодні вам розказати дві речі. Що ж ми зробимо соціального? І що вам, як представникам креативних індустрій або просто бізнесів, що можна робити, навіщо і як це почати робити? Почнемо. Перша – це у нас є екологічна активність. Я тут маю прочитати, тому що це абізи перед нашими партнерами, яку ми робимо в рамках проєкту «Сприяння громадської активності долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється пакт в Україні. Спонсорська частина. Що ми робили? У нас було дві основні активності. Одна – це мотивація людей сміття викидати в правильні урни, щоб воно потім перероблялося. За весь фестиваль, як ви бачите, ми зібрали більше двох тонн сміття, яке потім може перероблятися. Також вранці у нас були еко-волонтери, які допомагали тримати територію в чистоті, щоб люди, які приходили, ну, кайфували від того, що не тільки гарна музика, але ще й повсюду чисто. Ми це робили спільно з Let's Do It Ukraine в цьому році. Це було 100 таких еко-волонтерів, які, власне кажучи, з такими прикольними інформаційними стрілочками підходили і розповідали, на що викидати сміття в спеціальні урни, щоб воно далі перероблялося. Друга річ – це перший безкоштовний день. Як ви знаєте, а якщо не знаєте, то будете знати, що перший день фестивалю і був, і буде лишатися безкоштовним. Це робиться через те, що ми, як фестиваль, маємо місію розвиток музичної фестивальної культури. В інші дні фестивалі, і це буде лишатися наступні роки, діти до 12 років, і люди старше 65 років також матимуть безкоштовний вхід. Також безкоштовний вхід мають люди з інвалідністю. І це величезне досягнення, знову ж таки, дякуючи цим ребятам, які вказані внизу. Відвідало фестиваль 1246 людей з інвалідністю. Що ми робили в цьому напрямку? Це були окремі платформи людей з інвалідністю, щоб на візках було зручно дивитися концерти. І вся територія фестивалю була обладнана так, щоб їм було комфортно. Знову ж таки, так як це фестиваль для всіх. І в цьому є якби ця якби концепція, яку ми хотіли втілити. Тут дуже важливий досвід був для нас, тому що ми готувалися до цього, напевно, окремо тижні три. Моя робота пішла на те, щоб комунікувати з різними людьми з інвалідністю, які дивилися на територію, і ми намагалися врахувати всі нюанси, які їх стосуються. Бо люди з інвалідністю – це не тільки на візках, це слабобачучі люди, це люди там, не знаю, без однієї ноги, які також мають свої якісь особливі потреби. І я вам скажу, що ми отримали від цього, знову ж таки, такої цілі не було, але, напевно, найбільший медійний, піарний, якщо так можна сказати, охоплення позитивне від блогерів, від суспільства, від видань, які самі про це написали, було завдяки проєкту з інклюзивності. Я, чесно кажучи, сам в житті, в щоденному, не бачив стільки людей з інвалідністю, як у нас було на фестивалі. І знаєте, це для мене було важливо з тієї точки зору, що зазвичай є якийсь стереотип людини з інвалідністю, яка така, ну,
ущербна, грустна, життя скінчилося. А тут були люди, які були на платформах, так само відривалися, кайфували від життя. І для мене, для тих людей, які були, це якраз от є такий Валерій Пекар, який також тут виступав, от він також цю ініціативу зацінив і сказав, що це зшиває суспільство. Мені дуже сподобався цей термін, зшиває в тому плані, що і ці люди відчувають себе повноцінною частиною, тому що на фестивалі все було зроблено так, щоб вони відчували себе комфортно. І люди пересічні також бачать, що це такі самі люди, вони не тільки сумні і жалуються на життя, а вони так само відпочивають, тусять і радуються життю. Це прям моя радість, тому що я хотів це зробити минулого року, і я це далі скажу, але громадських організацій. Минулому році не вистачило ресурсу, і ми до цього ще прийдемо. В цьому році нарешті це вдалося. На що ми це робимо? По статистиці, менше 4% в Україні і десь 8-9% в Києві є членами громадських організацій всього населення. І як ви знаєте, власне кажучи, громадська організація є тоді рушійною силою, яка намагається щось змінювати і реально змінює, бо люди об'єднані ідеями, вони намагаються щось втілювати. Відповідно, є така штука в громадських організаціях, є багато тусовок саме для них, і вони варяться в своєму колі і не розширюють своє коло людей, які про них знають. Ми зробили алеї громадських організацій, це було в цьому році 47 громадських організацій. Я якраз відвідував після того Зігіт. У них 70, але я розумію, що Зігіту 26 років в цьому році було, нам четвертий рік. Ну і, перепрошую, дітей немає. Ну, ніхіровенько, кльовий результат. Мені це дуже подобається, тому що я бачив результат, бачив ті люди, які доєднувалися до організації, і фідбек був дуже кльовий, тому що люди, які просто активні, вони приходили, дізнавались, що о, у нас є екологічні організації, є правозахисні організації, вони цікавилися. І алея громадських організацій, вона відкривалася раніше самого фестивалю, відповідно, люди, поки приходили, тусили, вони дізнавалися про них. Що важливо тут сказати? Ми робили це спільно з Київським молодіжним центром, організаційно і інформаційно нас підтримувало Міністерство інформаційної політики, за що їм респекти, 40 бордів, 40 сітіків в кльових місцях. Я реально відчув, що ATL працює, тому що люди якось знаходили мої контакти і намагалися, якби, пронікнуть точно в алеї громадських організацій, тому що у нас був окремий конкурс. Я вам скажу, що він нам вдався, якби з цієї точки зору, достатньо важко, в тому плані, що на нас поображалися всі політичні молодіжки, а у нас політичні молодіжки, вони в форматі громадських організацій. Відповідно, БЮТ, ДМРДА і інші ребята, які поподавалися, ну, ми, звісно, не могли їх брати. Так само не могли брати організацію, яка афілійована з міністром молоді і спорту, і за що нас також поображалося. Але це кльовий досвід. І знову ж таки, оцю лінію політичної нейтральності ми витримали і мали організації, які саме займаються розвитком громадянського суспільства, екологічними активностями, протидії корупції і іншим речам. Що ще тут важливо сказати? Ну так, респекти хотів сказати МІПу. Дуже ми швидко з ними спрацювали. І це той приклад, якщо ви плануєте комунікувати з органами державної влади, пробуйте, це виходить. І навіть на менших прикладах, звичайно, що ми... Типа великий фестиваль, і нас важко не помітити, але чим далі, тим більше адекватних людей стає в міністерствах, які готові працювати. Так, рухаємося далі. Нагадую, що місія фестивалю – розвиток фестивальної і музичної культури. І у нас є проєкт, який працює і на фестивалі, і між фестивалем – це Music Hub. Це музичні конференції, джеми, де приїжджають люди, які в темі музики, фестивальної культури, діляться своїм досвідом, щоб фестивалів і якісної музики ставало більше. І це також наша соціальна складова, яку ми бачимо, яка діє протягом року. Це минулого року було 4 великих івенти. Найближчі в цьому році буде десь в листопаді, в Атласі, десь середина кінець листопада. Хочемо дуже провести, ну я принаймні дуже хочу провести людину, яка займається соціальними активностями на Зігіті, тому що вони... Ну, набагато більше, знову ж таки, історія і кількість грошей, які в них є, на це набагато більше, ніж у нас. І вони це роблять дійсно дуже кльово. Тому наперед, хто в цій темі, запрошую, анонси дивіться на нашій сторінці Atlas Weekend. І друга моя величезна гордість і проєкт, про який я скажу трошки далі, який викристалізувався також минулого року, це Atlas Future. Нагадую, місія фестивалю – розвиток музичної фестивальної культури. Ми хочемо, щоб завдяки нашому проєкту підлітки, діти, які мають хист до музики, отримали рівний доступ до неї. Музичні інструменти дорогі, насправді то.
І ми хочемо, щоб ми підтримали тих молодих ініціативних ребят, які хочуть займатися музикою, і десь через 5-10 років вони вже були хедлайнерами у нас, щоб ми допомогли цьому росту їх від звичайного фану ініціативу до професійного розвитку. Що ми робимо? Ми збираємо, по-перше, музичні інструменти, тому якщо у вас є непотрібні музичні інструменти Atlas Future в Фейсбуці або просто загугліть, ми їх приймаємо, Музторг нам допомагає, ми ремонтуємо і передаємо далі тим школам музичним або конкретним людям, які хочуть займатися музикою, але не мають такої фінансової спроможності. Ну і збираємо кошти, але це не основне, набагато більше і ресурсніше саме музичні інструменти, тому що потім ми інтегруємо тих людей, хто дав інструмент, і вони самі вже відремонтований привозять до тієї дитини, яка її отримує. Ну і це такий момент хепінесу, тому що і дитина рада, і людина бачить, що вона свій музичний інструмент не віддала кудись, а конкретній дитині, яка хоче займатися музикою, а так просто гітара і комбі, яку людини лежала десь в підвалі і була непотрібною. Це про наші активності. І наступний слайд якраз про питання до вас, якщо ви в своїх бізнесах, або соціальних бізнесах, або креативних бізнесах задастеся питанням, чи готові ви. І насправді моя ціль тут – донести дві думки. Оце перше є. Чи ви готові? Як я вже показував, ми як фестиваль дуже швидко ростемо, і минулого року ми реально не були готові. Було багато ідей, і тут важливо розуміти дві речі. Це фінансовий ресурс, звичайно, який потрібен, тому що якщо всі соціальні активності наші поєднати, то це вийде точно не менше там, 2 мільйонів гривень, які на це витрачаються. І це грошовий ресурс, і це ресурс команди, і готовність команди. Тому що, знову ж таки, як казав передпопередній спікер, коли піраміда Маслоу внизу ще якби не дуже устаканена, коли фестиваль, а фестивальна культура у нас не завжди суперприбуткова, коли це ще не сталося, то про соціальні активності не варто думати. І це мій перший меседж, якщо ви робите, а зараз модно бути соціально відповідальним, робити якісь гарні речі. Якщо ви ще не забезпечили цю низову частину, то не поспішайте. Ну, головне, щоб ви спочатку стали якби твердо на ноги, а потім вже задумалися, що це пора час починати робити. Якщо ви вже зробили цей крок і відчуваєте, що да, є фінансовий ресурс, або ми знаємо, де залучити, як, наприклад, ми, тобто десь 70% всіх активностей, які в нас були, вони покриті донорськими коштами або залученими коштами. Але це також окремий процес, окремий часовий ресурс, окремий людський ресурс і той самий фінансовий ресурс тим людям, хто це шукає. Але якщо ви готові, то, напевно, логічне буде питання наступне. Що ж мені робити, як бізнесу, як креативне підприємство, які саме активності? Я для себе, це друга важлива річ, яку я хочу донести сьогодні. Як на мене, є в основному три речі, з яких можна це черпнути. Це місія. Тут я вже вам три рази проговорив. Я думаю, ви будете засинати, пам'ятати, що місія Atlas Weekend – це розвиток фестивальної і музичної культури. Як ви бачили, багато речей, вони пов'язані саме з цим. Друга – це, звичайно, засновник. Засновник і команда. От для мене було важливо реалізувати алею громадських організацій, і це вдалося зробити. Тобто друге черпається, власне кажучи, з команди і засновників. Ну і третє – це, звичайно, ком'юніті. І це більше про інклюзивність, яку ми робили цього року, про екологічність. І, відповідно, як інструментарій, якщо ви вже готові до того, щоб робити якісь соціальні ініціативи в своєму бізнесі або додавати їх до ваших активностей, то ви можете просто на перетині, не знаю, мені так кльово уявляти три кола, що є місія організації, є соціальні ініціативи команди і засновників, і є ком'юніті, очікування, що ж такого зробити, щоб ком'юніті було краще. В нашому випадку це ми в цьому році сфокусувалися на людях з інвалідністю. То десь на перетині цих трьох кіл є ті речі, які дуже будуть природніми. Оце, напевно, є важлива друга відповідь. Що ж ви природнього можете робити як бізнес, що буде таким комплементарним до вашого бізнесу, буде виглядати природньо. Насправді це все. От. І тут я залишаю вас питанням «Are you ready?». Тут є мої контакти, я з задоволенням проконсультую по питанням якимось соціальним. Якщо ваш бізнес або організація захоче робити щось соціальне, то це достатньо небагато часу займає, щоб
пройтися по цим трьом речам і зрозуміти, що це може бути. У нас є час на запитання, якщо вони когось є, не дай Бог. Доброго дня, дуже дякую вам за вашу промову. Скажіть, будь ласка, приблизні, якщо ви вже знаєте дати проведення вашого фестивалю в наступному році, і як саме долучитися громадській організації до вашої алеї, і, ну, в принципі, за скільки або куди саме звертатися, і чи можна почати вже зараз? Дати оголошення, наскільки пам'ятаю, 8-16 липня наступного року. Кол по громадським організаціям ми дамо десь за 2-3 місяці. Просто слідкуйте за сторінкою Atlas Weekend. І на сайті є контакти. В принципі, якщо ви не бачите цю інформацію, ви за там 2 місяці можете написати. Там є я, є там Джар, собачка Atlas Weekend. Власне кажучи, та моя корпоративна пошта. І ви пишете, я достатньо активно не відповідаю і проінформую. Якщо ваша організація не є там політична або політично афілійована, якщо ви займаєтесь там розвитком громадянського суспільства, екологічним, ну, взагалі іншими темами, які не пов'язані саме з прямою політикою, як прив'язані до партії, то welcome. Звичайно, ми обмежені в території. В цьому році це було 47 організацій. Звичайно, що хотілося взяти всіх, але, ну, знову ж таки, територіально. У нас є зобов'язання по спонсорам. Да, дякую.